ситуація з захворюванням на коронавірус на Миколаївщині та покарання за ігнорування карантинних заходів. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Станом на 16 годину 23 березня на Миколаївщині жодного випадку коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано не було. Про це розповіла прес-секретарка Миколаївського обласного центру здоров'я Каріна Новікова. Очікують результатів дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України 12 зразків. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні 73 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні, один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За добу було зафіксовано 26 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референсною лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Станом на ранок 23 березня 2020 року до центру надійшло 114 повідомлень про підозру на COVID-19. Всього з початку 2020 року надійшло 645 повідомлень про підозру на цей вірус. На Миколаївщині поліцейські склали 48 адміністративних протоколів за порушення карантинного режиму, розповіла речниця Національної поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Миколаївські правоохоронці продовжують нести службу у посиленому режимі. Задача поліції – донести до людей, що правила карантину стосуються усіх без винятку. Правоохоронці не ставлять собі за мету карати порушників, а мають пояснити кожному важливість заходів, які відбуваються. Саме тому наразі поліція проводить профілактичні і превентивні заходи і складає адміністративні матеріали лише на тих порушників, які не хочуть розуміти і не дбають про себе і свою безпеку. За порушення правил карантину вже складено 48 протоколів. Такі заходи з протидії поширенню коронавірусу тривають. Не телефонувати 103, а телефонувати сімейному лікарю. Про алгоритм дій в разі виявлення симптомів коронавірусної інфекції розповів начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Сімейний лікар спілкується, з'ясовує стан пацієнта і отримує рекомендації. Перше, щоб пацієнт з температурою або з якимись легкими проявами вірусної інфекції не виходив з дому, не йшов в поліклініку, не заражав людей. Пацієнт отримує від лікаря повну інформацію про подальшу поведінку, зокрема про подальший вихід на зв'язок тощо. І лише у випадку, коли стан пацієнта погіршується, він має можливість і право зателефонувати на 103. Там є більше десятка кваліфікованих фельдшерів, операторів, які працюють цілодобово. Вони мають з'ясувати анамнез, що, де і як, який зв'язок з якою країною, сьогодні вже зі всіма країнами. Після цього приймається рішення щодо пацієнта. Має виїхати екстрено. Вона виїжджає в повній бойовій комплектації в плані індивідуального захисту та евакуює пацієнта в інфекційну лікарню. Дорогою в режимі телефонного зв'язку інфекційна лікарня отримує цю інформацію. Пацієнта привозять, ізолюють в окремий бокс. Ви ці бокси бачили, коли проводили навчання. Пацієнта заводять з вулиці, лікарі заходять з іншого боку. Далі вже всередині палати лікарі проводять весь необхідний перелік лікарсько-діагностичних заходів. Зокрема, здійснюють забір матеріалів для відправки в центральну референт-лабораторію. На сайті Миколаївської міськради розміщені номери телефонів гарячих ліній міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Громадяни, які не встигли укласти декларацію з сімейними лікарями, терапевтами та педіатрами, можуть отримати консультації щодо спрощеної процедури. Миколаївські школи перейшли на дистанційне навчання, аби учні не відставали від загальношкільної програми. Як саме це організувати, кожен заклад вирішує на власний розсуд. Які вони уроки в умовах карантину – далі у матеріалі. Це Амелі Ткаченко, учениця 4 класу єврейської школи «Орменахи». Ось так у дівчини кожного дня з 9 ранку до 11 тривають уроки. Дистанційно, по скайпу. Зараз урок української мови. Загалом 3 уроки в день, по 45 хвилин. Кому мені? Кому тобі? Хто я? Тебе не видно, що там ще є слова «ми з тобою». Чому ти пропустила? А «ми» я пропустила. Хто? Ні. Ну так, да, хто ми?
Далі. Деякі школи не працюють і не роблять уроки, а ми працюємо, тому що ми хочемо зробити свої знання кращими, хочемо підтвердити те, що ми можемо здати ДПА добре і що ми перейдемо до 5 класу. Все, що йде по скайпу, виходить не дуже так, як ми робимо в школі. У школі ми сідаємо за парти і нам пояснюють це по темі. А коли ми сідаємо за скайп, то у нас скайп лагає. Починаємо відключатися, переводити на інший день іноді. Краще в школі, коли ми бачимо один одного. Ми можемо пограти, поспілкуватися, коли ми не сидимо біля комп'ютера і телефона і псуємо собі очі, а коли ми сидимо за столом і спілкуємось. Кирило Ткаченко навчається в Миколаївській загальноосвітній школі номер 34. Цього року закінчує 11 клас. Має здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Говорить, у зв'язку з карантином буде складно, але все вийде. Домашнє завдання хлопець отримує на Viber. Якщо щось незрозуміло, вчитель завжди допомагає. Це буде складно через те, що мало часу на підготовку. З цим карантином не всі встигнуть підготуватися, але, думаю, всі здадуть. Я пишу вчительці питання. Припустимо, не знаю, як логарифми додавати або обчислювати. Вона мені пояснює, як їх обчислювати, кидає додаткове посилання на YouTube відеоурок. Я переглядаю, розумію, не розумію, назад питаю, вона пояснює. На сайті школи вчителі розміщують всю необхідну інформацію. Тут можна знайти розділ «Домашні завдання під час карантину», інформація про ЗНО, чим зайнятися під час карантину тощо. Директорка Тетяна Лесіна телефоном говорить, діти всі отримають завдання. І Viber, і Skype використовуємо, і різні платформи використовуємо. Дається завдання, відеоуроки. Ну, у нас же немає оцінок під час карантину, як ми можемо виставляти. Ми просто оцінюємо, але вербально. Валентина Ткаченко, мати Кирила та Амелії, говорить, дистанційне навчання все ж краще, ніж нічого. Ми продовжуємо вчитися, і ось з 9 ранку до 2 години дня, як годиться, 45 хвилин плюс 10 хвилин перерва. Вони вчаться, не відстають від тем. Може, десь щось не так, як це зазвичай відбувається, але я вважаю, що все залежить від вчителя, від програм. Дітям цікаво, тому що вони розвиваються навіть в такому етапі. Вважаю, що вони не втрачають час і той шматок знань, щоб потім влітку не вчитися. Директор освітнього комплексу «Орменахем» Олексій Павліщев говорить, для них перехід на дистанційну форму навчання не відкриття. Раніше таке практикували, коли закривали школи на карантин у зв'язку із захворюваності на ГРВІ. В нашому навчальному закладі не відбулося якогось колапсу, тому що кожен наш викладач розуміє, що перш за все його основна задача і відповідальність – це дати матеріал, який потрібно дати, і як би це не було. При яких би обставинах це не відбувалося, ми максимально стараємося донести до дітей той навчальний обсяг, який потрібен. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні планують завершити юридичну процедуру по залученню спеціалізованої техніки для ремонту понтонного мосту. Про це телефоном кореспондентам Суспільного розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Зокрема, йдеться про отримання дозволів на рух негабаритного вантажу по Миколаєву. Аби відремонтувати зруйновану конструкцію, підвозитимуть 180-тонний кран, який встановлюватимуть на підступах до мосту. Щоб виконувати безпосередньо підіймання тієї частини мосту, яка зараз знаходиться фактично у воді. Для того, щоб встановити її на ті шпильки, на яких вона безпосередньо кріпиться на березі. Перебазування цієї техніки займе близько цілого дня, враховуючи те, що техніка має противагу. Там близько 70 тонн, її потрібно буде встановити, закріпити, перевезти. Там близько 8 ходок транспортом буде здійснено для цього. І вже в середу безпосередньо будуть виконувати роботи. Виконавцем робіт є комунальне підприємство «Елу Автодоріг». Залучають вони приватну структуру, та, яка має у власності цю техніку.
От сьогодні ми будемо точно розуміти ціну. Ціна буде по цій техніці, здається, там вартість близько 7 тисяч гривень за годину роботи такої техніки. Я думаю, що пару днів і маємо виконати всі ці роботи. Крім того, що буде залучено і буксир, який буде з води допомагати підйомному механізму все це діло здійснювати. Так що обсяг робіт там досить значний. Якщо все добре, то пару днів має бути виконано. Якщо будуть якісь нюанси, то будемо оперативно виконувати, враховуючи те, що ми маємо зараз ще проблеми з громадським транспортом. Нагадаємо, понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини. Більше інформації дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.